Рухоме і нерухоме майно Свято-Покровського соборного комплексу цілодобово охороняють поліцейські. Голова парафіяльної ради Юрій Смаль каже, це, щоб священники, парафіяни УПЦ не забрали цінні речі та образи. Частина тут стоїть, хочуть речі забрати, не знаю, як вони вчора там звідси вивтікали. Наступний крок – це юридичне оформлення. Віталій Підгайчук каже, комісія описувала майно вчора до опівночі, та його надто багато. Крім самого храму, це кілька адміністративних будівель, гаражі та земля, яка належить релігійній громаді УПЦ. І це планують змінити, каже депутат. Ми почали помаленьку забирати ті земельні ділянки, які у них є в постійному користуванні. Сьогодні-завтра, я думаю, точно буде сесія, на якій ми це все узгодимо. Є юридичні питання, це все ж треба підготовити, щоб правильно провести. Релігійна громада Свято-Покровського собору разом з іншими влітку 22-го року написала заяву про вихід із УПЦ Московського патріархату та створили незалежну релігійну громаду, каже директорка департаменту інформаційної діяльності, культури та релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова. 24 лютого минулого року в нас 170 громад вийшли фактично з підпорядкування колишнього Московського патріархату. Більша частина перереєструвалася в ПЦУ, і ще одна частина – в незалежні церкви. За словами Віталія Підгайчука, вихід із підпорядкування Московського патріархату був фіктивним. А хмельничани не раз скаржилися, що богослужіння в соборі правлять російською. Та каже, священники Свято-Покровського могли б продовжувати службу в храмі, коли громада перейде в ПЦУ, та для цього їм слід змінити своє ставлення до України і українців. Вони до цього часу чекали, я не знаю, чого вони чекали, поки от вже люди їх на вилах починають виносити. Я не думаю, що це матиме якесь певне сприйняття, і не думаю, що вони загалом навіть зможуть займатися своєю діяльністю в подальшому. Священник Свято-Покровського собору Олександр Рибчинський телефоном розповідає. Наразі на території собору відбувається дія комісії, яка все опечатує, виселяють архієрея. Ми допомагаємо просто збирати речі. Священникам не дозволено забирати особисті речі, поки що тільки владиці дозволяють. Я нічого не знаю, яка буде це треба запитувати в архієрея. Дали йому певний час, якийсь, що він свою позицію склав, сьогодні або завтра буде все ясно. Зі слів Юрія Смаля, громада наразі готує документи для зміни конфесійної приналежності, яких потрібно 8, каже Інна Михайлова. Таку перереєстрацію здійснює обласна військова адміністрація. Це має бути заява про перехід, має бути копія статуту, перелік людей, які брали участь у зборах, хто з цих людей проголосував таким чи іншим, в такий чи інший спосіб. Нагадаю, в неділю 2 квітня 1235 хмельничан на зборах, які організували після оприлюднення в соціальних мережах відео з побиттям чоловіка у військовій формі в Свято-Покровському соборі, проголосували за перехід релігійної громади Кафедрального собору в Православну церкву України. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.